Головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик розповідає учням гімназії про профілактику коронавірусу. Миття рук з милом. Це потрібно обов'язково робити після приходу із вулиці, також після відвідування туалету, перед прийомом їжі. Миття рук має бути ретельним, особливо це стосується нігтів. Крім мила, можна використовувати також побутові дезінфікуючі засоби. Я знаю, що цей вірус є дуже заразним. Кожен із нас, хто на цим не стикався або може і не стикнеться, повинен захищати себе, своїх рідних, поширювати інформацію про вірус в мережах або серед своїх знайомих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Ольга Ензельт каже, заходи профілактики в гімназії впроваджують щороку. Це роблять для того, щоб запобігти гострим респіраторним вірусним інфекціям і грипу. Цьогоріч також і коронавірусу. Ми більше, частіше прибираємо приміщення із різними дезінфікуючими засобами, які всі, звісно, пройшли сертифікацію. Наші техпрацівники обов'язково спеціальним теж розчином, іншою ганчірочкою протирають ручки дверей в усіх наших приміщеннях, крім того, поручні сходів. Про профілактику коронавірусу розповіли і в Тернопільському дитсадку номер 3, повідомила завідувачка закладу Ольга Довбенко. За її словами, для цього зібрали батьківські збори, на які запросили епідеміолога. Тобто запрошували лікаря-епідеміолога, завідувача санітарно-карантинного відділу Ірину Кулачковську. Вона провела бесіду з батьками, це були позапланові батьківські збори загальні в нашому закладі. Один раз на день в дитсадку вмикають кварцову лампу, яка дезінфікує повітря, каже медсестра Тетяна Бучинська. Роблять це, коли діти на прогулянці. Кварцуємо протягом 15 хвилин. 15 хвилин лампа включена, вона працює, і після того провітрювання приміщення. Вона переносна, ми носимо по групах, можемо кварцувати і в групових приміщеннях, і в спальні, в роздягалці. Окрім цього, помічники вихователів дезінфікують меблі в групах. Дезінфікуємо ми кожен день 2 рази в день, зранку і ввечері, без відсутності дітей. Після цього ми десь півгодинки провітрюємо приміщення, щоб коли діти зайшли, щоб не було цього запаху. Богдана Сарабун, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.